Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Морський флот так званої Російської Федерації офіційно прийняв до свого складу дизельно-електричний підводний човен «Кронштадт» проєкту 677 М. Про це повідомляє так зване Міністерство оборони РФ. Церемонія прийняття відбулася на адміралтейських верф'яха у місті Санкт Петербург, де його будували. Фронштадете став першим серійним підводним човном цього проєкту, який включили до складу 161-ї бригади підводних човнів Північного флоту так званої Росії. Підводний човен заклали ще у 2005 році. Будівництво було призупинено в 2009 році через проблеми з конструкцією та фінансами. Будівництво відновили у 2013 році за модернізованим проектом 677 М. Човен пройшов випробування у 2023 році для перевірки ходових характеристик. Він оснащений шістьма торпедними апаратами та може випускати крилаті ракети калір. Для боротьби з повітряними цілями на борту є транспортно-пускові контейнери з ракетами від протизенітно-ракетного комплексу ІГЛА-1М, стрела 3М та Варба. Кронштадете має надводне водозаміщення 1765 тонн і підводне 2650 тонн, швидкість до 10 вузлів над водою і 21 вузол під водою. Екіпаж складається з 35 осіб, а максимальна автономність плавання 45 діб.